Багатодітний батько з Почаєва Василь Горевич показує сімейне фото з 5 синами. Вони всі стали на захист України. Це фото зробили у серпні минулого року. Старший Руслан, потім йде Толік, Саша покійний, серце небесне, потім Олег, а то Ванька, який добровольцем пішов. Ті хлопці отримали повістки, а він каже, я теж йду. Уляна Горевич розповідає, як сприйняла рішення синів іти воювати. Я не могла за них сприйняти того вибору, бо вони сказали батькові і мені, тату, ми ховатись не будемо. То наша країна, і ми йдемо її захищати. Той менший ж він астматик і алергетик. І пішов, казав, куди брати, туди і я. Я буду дуже щаслива, що мої діти прийдуть живі, здорові. Хоч четверо, одного згубили додому. Всі мої хлопці на війні, а ті, що ховаються, я хочу їм сказати, що вони не є українці, не люблять своєї України, напевно, і не хочуть її захищати. Уляна Горевич каже, зараз двоє синів Олег та Іван – ветерани війни. Їх звільнили від служби через стан здоров'я. Анатолій та Руслан продовжують захищати Україну на різних напрямках. Жінка показує кітель з нагородами старшого сина. Це кітель мого Руслана, старшого, який був АТО і зараз на повномасштабній війні. Ці награди йому було нагороджено в АТО і зараз, коли він теж на війні. Наприкінці січня цього року поховали Олександра. У серпні йому мало б виповнитися 50. Жінка зберігає останнє повідомлення від сина. У мене все добре. А я йому написала, ангела-хранителя тобі і матінка Божа Почаївська, хай охороняє тебе, цілую, люблю. Він написав внизу, дякую. Це останнє повідомлення було від нього. Тут наше гніздечко сімейне, тут наші діти повиростали і пішли захищати Україну. А зараз ми йдемо на кладбище до зрадущого сина. Батьки щодня навідуються на могилу сина. Сьогодні до Олександра прийшла і його старша донька Галина. Розповідає, наприкінці січня батько збирався у відпустку, але не встиг. Помер під час несення служби. Саме найкращий тато. Він був нам і мамою, і татом, і всім. Він дуже хотів їхати додому, вже взяв білети на 31 січня. Казав, що скоро приїде, там у нас були плани, ми собі там мали дещо вдома, що планували, що зробити. Кожного разу, як прощали, завжди казав, там, я вас люблю, діти, цілую, обнімаю, скучаю, завжди такого. Ну, не було такого дня, що він там на такого не говорив. Це була наша остання така розмова, але навіть ніхто і не здогадувався, що там щось може таке бути, що йому стане чи погано, чи що. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.